Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко прозвітував про зроблену роботу за поточний рік на брифінгу для представників ЗМІ. Очільник міста зазначив, що всі досягнення щодо благоустрою Херсона – це результат виключно спільної праці всієї громади. Володимир Миколаєнко зазначив, що в порівнянні з минулим роком у 2015-му виділено значно більшу суму грошей на покращення міста. Наприклад, на ремонт і утримання об'єктів дорожнього господарства в цьому році виділено на 32 мільйонів гривень більше, ніж в минулому. Капітальний ремонт житлового фонду профінансовано у розмірі 41 мільйон гривень, а в 2014-му лише 7 мільйонів. На відновлення ліфтів було виділено понад 33 мільйони гривень місцевого бюджету, а на освітлення вулиць – 13. Херсонський міський голова повідомив, що підписав розпорядження про початок опалювання лікарень, пологових будинків та дитячих садочків. Тож днями в таких закладах вже буде тепло. Ініціативу переходу на систему електронної закупівлі очільник міста підтримує, але зазначає, що поки міська рада не готова до таких змін. Тож над цим потрібно ще працювати.